Українську вечірку провели в рамках 65-го кінофестивалю у Таурміні. У гості завітали легенди кіно та моди. Хто саме, як усе було, знають наші кореспонденти. В Італії на острові Сицилія триває 65-й міжнародний кінофестиваль «Таурміна Фільм Фест» – відомий європейський кіномайданчик. Свої роботи сюди привозять найкращі режисери світу. Серед них володар трьох Оскарів Олівер Стоун. Цього року він презентує фільм «Нерозказана історія України». Стрічка бере участь в основному конкурсі і просто в ці секунди її демонструють для журі. Щоб представити фільм, до Таурміни приїхала вся команда, яка брала участь у зйомках. Сам Олівер Стоун, Ігор Лапатьонок, Оксана Марченко та голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він один із ключових героїв стрічки. Каже, фільм про непростий шлях до миру в Україні. І не випадково сам Стоун взявся за цю роботу. Человек, который понимает, что такое мир. А нам люди с пониманием мира в Украине очень нужны. Неймовірне місце, неймовірна природа, неймовірна погода. Я сподіваюся, що фільм, який зняв Олівер, стане таким вибухом і він буде сприяти зміцненню взагалі у людей відчуття того, що нам необхідний мир. Українська гостинність з італійським колоритом. В рамках фестивалю відбулася українська вечірка. Зіркових гостей приймало подружжя Оксана Марченко та Віктор Медведчук. До них завітали актори, режисери і знаменитості моди. Але справжньою зіркою вечірки став друг родини – італійський дизайнер сицилійського походження Доменіко Дольче. Дольче народився у Сицилії. Крім того, саме в готелі, де влаштували вечірку, багато років тому пройшов його перший показ моделей. Я маю можливість ділитися красою Сицилії з моїми друзями, і я цим неймовірно пишаюся. Сьогодні нас тут багато сюрпризів, тому що ми придумали для наших гостей, для режисерів, для актерів, організаторів фестивалю, наших друзів, щось особливе. За кілька днів саме тут, на Сицилії, відбудеться модний показ Доменіко Дольче разом із Стефано Габана. А фестиваль триватиме до 6 липня. Ірина Розова, Наталія Шумакова, Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров. Подробиці телеканал «Інтер».